Привіт усім, хто готовий прокататися сонячними хвилями моєї пам'яті. Рада, що ви заскочили на мій вогник. Ну що, налаштували свої приймачі на хвилю затишних літніх історій? Якщо ви думаєте, що відпочинок у дитинстві – це лише ліниве засмагання, то ви глибоко помиляєтеся. Моє літо завжди крутилося навколо води. Рідне Запоріжжя, яке річка Дніпро ділить просто навпіл, давало купу простору для купання. Тому ходити на пляж весь сезон було абсолютно буденною справою. Проте справжньою літньою казкою ставав саме Бердянськ. Ми мандрували туди з батьками щороку. О, як я чекала цих поїздок! Пам'ятаю, коли мені було років 7, на морі піднялися великі хвилі. Якщо чесно, коли на воді панував суцільний штиль, тобто абсолютно тиха, безвітряна погода, коли море наче дзеркало, нам з батьками було геть не цікаво. Ну що там робити, коли ти просто плаваєш і все? Нам хотілося стрибати і пірнати. І ось я побачила, що йде справжня водяна гора. Я вирішила швиденько втекти на сушу, тобто вчасно вибігти на сухий берег, щоб не накрило. А мама з бабусею залишилися в морі. Хвиля накрила їх з головою. Бабуся винирнула, не побачила мене поруч і страшенно злякалася. Але мама помітила, що я вже на піску, і почала так сильно сміятися, що навіть не могла нічого пояснити. Бабуся тоді, мабуть, ціною своїх нервів, переживаючи шалений стрес заради мене, подарувала мені цей незабутній спогад. Також я з радістю їздила в Крим, у літній табір у Євпаторії. Мене тоді вразила тамтешня чиста вода, адже в Бердянську море мілке і непрозоре, з дна постійно підіймається якась муляка замість води, а в Чорному морі вода була як кришталь. Це був мій перший раз, коли я розплющила очі під водою. Ще одна поїздка була в Керч на танцювальний фестиваль, де нас водили в загадкові холодні печери. Це було дивовижно і моторошно. У дорослому віці моєю новою любов'ю стала Одеса. О, це були часи романтики та порожніх кишень. Ми були молоді, заробляли мало, тому поселилися в дуже скромному старому будиночку. Але ми вирішили взагалі не заморочуватися, простіше кажучи, не думати про побутові незручності чи комфорт, а просто плекали юність. Ми сиділи на березі, дивилися на хвилі і вчилися просто насолоджуватися життям. Отримувати величезне задоволення від кожної миті. Тоді нас дивували приватні пляжі, де треба платити за вхід. Хоча зараз, я розумію, це нормальна практика, якщо ви хочете отримати притомний сервіс, розсудливі, адекватні та хороші послуги з догляду за територією. Зараз я живу в Тернополі. Це зовсім інші рідні краї. Чудове місто на заході країни, де люди влітку масово їдуть у Карпати, у гори. Але я не звикла до гір. І попри те, що я все дитинство була на морі, я також не дуже морська людина. Навіть коли ми буваємо за кордоном, я можу зайти у воду лише раз, просто щоб відмітитися в морі, зайти суто символічно, для галочки, і відразу вийти назад. Проте останні роки я шалено хочу повернутися саме в наш Бердянськ. А як ви проводите своє літо? Чи є у вас якесь улюблене місце в Україні або у вашій країні, куди вам хочеться повертатися знову і знову? Діліться своїми думками. Величезне спасибі, що дослухали до кінця і поринули в цю сонячну історію разом зі мною. Ловіть чудовий настрій, розширюйте свій лексикон і нехай все буде чікі-пікі. Почуємося!